Під проливним британським дощем готується нове відправлення до України. Волонтерам вдалося купити два Land Rover Snatch для розвідників ГУР та спеціалістів СБУ. Це броньовані позашляховики, які британська армія використовувала в війнах в Сирії, Афганістані та Іраку. Вона зроблена як куля, да? Тобто скло є броньованим, передок є броньований, все це є броньованим. Свого першого лендровера В'ячеслав Макаревичус відправив з Лондона за день до повномасштабного вторгнення. Усі машини йдуть в ті військові частини, які воюють на передовій. Минуло вже там 18 місяців, ми знаємо, що ці машини, вони придатні для українських доріг, вони придатні використовувати український дизель. І в ремонту, обслуговуванні вони не потребують таких кошт і таких зусиль, як, наприклад, ці новітні автомобілі, які по класу захисту є приблизно плюс-мінус десь такі. За час волонтерства В'ячеславу разом з однодумцями вдалося передати нашим ЗСУ вже 30 броньованих машин. Це не лише такі лендровери, але й гусеничні бронетранспортери типу «Спартан» та «Султан». Усі вони не нові машини, але відреставровані і готові до використання. У Британії одразу кілька схожих компаній, які займаються списаними броньованими машинами. Лише ця одна за минулий рік продала 120 броньовиків до України і продовжує отримувати запити від наших волонтерів. Але з плином часу купувати броньовані машини легше не стає. Цього разу до України поїде лише один Land Rover, інший доведеться відправити пізніше. Друга машина повинна була з неї також їхати, але там затримка з переводом коштів з України в Англію, там свої перипетії з українськими банками, навіть коли там платиш з фонду, виникає багато питань, які дуже зайві, і в такий момент просто треба це все спрощено робити і давати людям можливість купляти за свої власні кошти і передавати українській армії безкоштовно. Проблеми є й на другому боці угоди. Власникові цих списаних броньовиків закрили банківський рахунок через те, що він продає військовий транспорт до України. Все, що я купую, приходить з Міністерства оборони, а коли продається, то проходить через офіційні канали, отримує державні ліцензії. Я не можу помилитися чи продати машину неправильному покупцю, бо ж все перевіряється. Нік фізично не може отримати гроші за продаж, отже усі замовлення з України зависли в повітрі. Усі машини, які ви бачите, що виблискують і розмальовані двома коричневими кольорами, і ось тягнуться аж туди в поля, все це було підготовлено для українських покупців, а угода не відбулася. І проблема з банками зараз не лише у Ніка, який займається військовою технікою. Рахунки закрили і тим, хто продавав українцям інші життєво необхідні речі, зокрема медичні препарати. Цю проблему вже обговорюють на найвищих рівнях у Британії. Як я це розумію, в казначействі вважають, що регуляція щодо відмивання грошей важливіша, ніж відправлення броньованих машин до України. Наслідком цього стане, що чимало героїчних українських солдатів помруть, бо їм відмовили у можливості пересуватися по полю бою із захищеною мобільністю. В'ячеслав впевнений, що питання вирішиться, бо просто не може підвести українців на передовій. Вони чекають броньовану допомогу. Він продовжує збирати гроші на гусеничні БТРи, бо вже має на них всі експортні ліцензії. Коли ми відправляли в Україну 25 БТРів броньованих, ми оформили всі папери на 31 броньовану. Тобто на сьогоднішній день у нас є можливість придбати, тільки треба кошти викупити залишок з 6 броньованих гусеничних машин. Це «Самарітян», «Султан», АПС-432. Волонтер зізнається, що зараз надзвичайно тяжко знаходити благодійників, але не розчаровується, бо добре знає, що нашим воякам на передовій значно важче. Треба ще трохи пам'ятати, що хлопці там десь на передку, на нулю сидять в окопах, не миті, не стрижені, голодні, ну, частково, коли там не можуть підвести їжу. І ми повинні завжди брати приклад з таких хлопців, які захищають і віддають своє життя за майбутнє України, за майбутнє наших дітей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».